Скандальна забудова даху пам'ятки архітектури на Приморському бульварі також відому як напівциркульна будівля триває. Натомість міський архітектурно-будівельний контроль не в змозі її зупинити. Це прерогатива їхніх обласних колег, пояснюють чиновники. Проверки на даному об'єкті має право проводити тільки обласне управління, обласний департамент архітектурно-строительного контролю України. Но ми в свою очередь неоднократно там проводили комісійні проверки. Кроме того, нами было написано заявление в прокуратуру по поводу разрушения памятника архитектуры, и на основании именно нашего обращения был зарегистрирован ЕРДР по факту уничтожения памятника архитектуры. На сегодняшний день разрешительных документов наше управление на начало строительных работ не регистрировало, поэтому адресу... Декларація на капітальний ремонт даху була скасована, проте власник оскаржив це у суді. Зараз місто подало апеляцію. Чиновники зауважують, що дозвіл на проведення робіт на пам'ятці архітектури місто не видавало. Це виключно у компетенції архітектурно-будівельного контролю України.